Мене теж називали клоуном. Микола, Микола, приносить кока-колу. Для мене принизливо їхати шукати заради грошей щастя деінде. Ти нещодавно повернувся зі сходу. Скажи, ти там давав концерт? Так. Тебе туди запросили, чи ти сам вирішив туди піти? Устимбук. Реп-виконавець та продюсер. Я хотів туди потрапити, але після але ніяк не міг, скажімо так, війти в ті колективи, вже які мали заплановані концерти. Там це зазвичай були концерти для Збройних сил України, де там артисти приїжджали, заробляли. Це така ніша, де, в принципі, ніхто не хоче ділитися доходами. Тому ми пішли другим шляхом, коли познайомились з добровольчим батальйоном чернівецьким, то сказали їм про це, про своє бажання. І от нам Сергій Скальч просто організував концерт у себе там. Це благодійний концерт був? Чи це був благодійний. Так? Так. Скажи, три речі, три висновки, які ти зробив після того, як ти повернувся звідти? Ну, це такий складне питання насправді. Я зрозумів, що війна не така, яку показують по телевізорі, це раз. Два, тому що більшість людей там, на жаль, хочуть все-таки жити в Росії через програну інформаційну війну. І їх перевиховати – це дуже довготривалий процес. Ось, невідомо, коли це все закінчиться. Дуже добре, що тут ми живемо, продовжуємо жити, і дуже добре, що мирна частина України не дуже сильно занурюється в ті події, але важливо, щоб вони допомагали. Хоча б тим там військовим, яких не забезпечують абсолютно нічим. Ось, для себе зробив висновки однозначно, що моя музика, яку я написав тут, причому на мирній території, вона написана для тих, хто там воює. Це ти зрозумів, коли ти вже там? Коли вже там. Я зрозумів, що це найкращий концерт в моєму житті, що тут 100% цільова аудиторія моя. І, типу, зрозумів, чому, в принципі, я не отримував такого сильного фідбека. Мені завжди було таке запитання після кожного виступу, концерту, ніби це було не сприйнято на 100%. Тобто я ніколи не відчував 100% сприйняття моєї музики. А там я відчув цього. Від там невеликої, причому, кількості людей. Я слухав і інтерв'ю твоє, це теж пов'язано з твоєю поїздкою на Схід. І ти там сказав, що життя тут, воно взагалі відрізняється. Зрозуміло, ти коли повернувся сюди, в тебе емоції були які? Ти відчув, що люди тут якби забули, що там відбувається на сході, чи ще щось. От в чому така якби тотальна різниця між людьми, які зараз там біля передової і тут? Бо я це чую дуже часто, що от ми там все тут по-інакшому. Я вже не можу, типу, нормально. Вже не так сприймається це все. Там ніби реальне життя, і цінність того життя висока. А тут ніби пісочниця, дитячий садочок. Приблизно так. Навіть ті всі круті процеси, які відбуваються, ті всі бізнеса, які люди роблять, всі ці будівництво доріг, це все ніби якісь дитячі садочки. Порівняно з війною. Війна — це дуже страшна штука. Ти сказав, що ми програли інформаційну війну, і люди там більш схильні, да, до такого проросійського вектора. Ну, а музика твоя, вона все ж якби патріотично спрямована. Воюємо. Як так? Ти кажеш, що фідбек сильний був. Да. Одночасно, і якось це трохи не вписується з світобаченням людей, які там безпосередньо. Була якась тебе якась дискусія з ними, не знаю, ще ж? Ми не виступали для місцевих, ми виступали для наших військових, які захищають Україну. Військові сприймали на 100%. Справа в тому, що нам пропонували там, значить, є такі радіо Тризуб, радіо добровольчого українського корпусу. І вони нам пропонували зробити в будинку культури
приїхати десь на якесь свято, прям там, там десь в Донецьку, прям там для місцевих, для сепаратистів. Там. Тобто прям в Донецьку, концерт, який зараз окупований, вважається, так? Да? Ну, в області, ну там, в самому Донецьку, ну, мається на увазі, в області, там, наприклад, в якомусь місті, де там є, є там жителі місцеві, да, щоб трошечки їм, скажімо так, дати трошечки іншої інформації. Але я не зовсім впевнений, що вони будуть сприймати це правильно. Тобто, в міру того, що там будуть українські військові, вони зможуть кидати помідори там, чи, чи яйця. Якби це для мене безпека. А з іншої сторони, типу, через такий вектор, це примус. Люди не люблять примусу, однозначно. Вони там, як скажу, протестують, і вони залишаються в позиції сепаратистські саме тому, що ми їх примусом змушуємо думати, що після того, коли їм вже всі мозги промили російське телебачення, наші військові і наша країна хоче змусити думати їх, що все зовсім по-іншому. Тобто, і через цей примус у них протест. Ніколи не можна. Ну, згадайте, ми коли дітьми були, у нас протест завжди був. Щось заборона якась. Ми хоп, дитина бере, то іде і робить. Вони як малі діти. Вони, вони несвідомі. Вони як малі діти, їм не треба забороняти, їм треба показувати і закохувати навпаки в інше. Ти згадав якраз, що ти був в КВНі. Угу. Вузький досвід. І я, ну, я помічав, що дуже багато там підприємців, там якихось вже більш-менш відомих людей, там в Чернівцях, вони з КВН починали. Яка школа? Ну, школа класна. КВН – це прикольна школа життя. І от президент наш зараз, ну, якби він теж приблизно десь цього. Хочеш питати, чи не буде, не легше нам стане жити? Ні, я не про те, ну, наприклад, просто тебе, питають багато. Ну, типу, знаєш, я там, кажу, там, клоун або ще щось, тебе це зачіпає, чи ти теж вважаєш, ну, ти ж не можеш вважати, що там, якщо ти з КВН прийшов з якоїсь там ліги сміх або ще щось, це якась людина, типу, все, клоун, тільки з нього сміятися. Я вже пережив той момент, мене теж називали клоуном в свій час, моє оточення. Там батьки і там родичі. Тобто всі це вважали несерйозним заняттям, а потім, коли там з'являлися вже якісь результати, то вони зрозуміли, що там я пішов там трошки далі. Це приносить доволі вже там немалі гроші. Там я КВНом заробляв свою $1000 в місяць. Якби це було, причому ми там, мені там було 22 роки, 23 роки. Ось, і це зовсім непоганий результат. Мені не приходилось їхати за кордон там на заробітки. Тому ось КВН, в принципі, це. Крута школа. Навіщо люди це роблять? Ну, вони що, применшують, тебе знецінюють? Просто не розуміють, що це за сфера. Вони думають, у них асоціюється це, напевно, з тими людьми, хто когось розважає, там, хто жартує, то він, напевно, там, він клоун, він несерйозний. Серйозна людина, вона має прям мати таку морду кирпичом завжди. Там, і вона має, там, напевно, ніколи не пожартувати. Взагалі той, хто до життя ставиться з гумором, по життю йде з позитивом, то в того більше результати завжди. Навпаки, клоуни більше добиваються. Я не знаю, я зверну на це увагу. Не всі, звичайно, але от люди, які заробляють гумором, вони зазвичай дуже серйозні в реальному житті. Це такі, ну, суперсерйозні мужики, типу, з які навіть інколи... Або такими хочуть здаватися. Ну, принаймні, ну, типу, є таке чи немає? Є така штука просто, можливо, що там на сцені це маска для когось, а в реальному житті людина з собою, або навпаки, вона там на сцені з собою більше вона справжня на сцені, ніж в житті одягає маску. Там. Ну, тобто, по-різному. Кому як це до вподоби, тобто хто собі як вибрав. Скажи, ти коли вирішив займатися хіп-хопом, ти одразу обрав такий патріотично-національний, як би сказати, напрямок. Відтінок? Угу. Насправді сам проєкт Book, ну, багато пісень різних писалося мною. Частина них пронизана, звісно, любов'ю до батьківщини. Але з різного вектора, там, з гумористичного, але все-таки от підґрунтя, фундамент – це є я. І відтак, коли ті пісні старого мого там, ще архіву з школи, там, з університету, я відправив Максу Чорному, щоб він послухав перед тим, як там, щоб він дав мені просто якусь пораду. Після того, як він послухав, він сказав: чувак, я буду тобі писати біти, ми будемо писати альбом, давай там. Типу, який це рік був? Це 2013 рік.
Значить, і ми, він мені скинув першу пісню, я написав на неї слова. Він сказав, от після першої пісні він точно сказав, все, тепер пишемо альбом 100%. У мене там мій кум допоможе, там, він там продюсер бумбокса, там, він мені там, він послухав трек, він каже, давай працюй з цим чуваком, типу, в нього є талант, там, продовжити в тому ж дусі. Там. І придумали тоді, Макс запропонував назву «Бук, будь українцем». Тобто це те, що несли тексти, і так ми, в принципі, назвали проєкт «Бук». Тобто «Бук» він уже скільки? 6 років? Якщо ну, вважати, що там почалося це все, напевно, 13-й. Так, зараз 19-й рік. Перша пісня десь була там квітень-травень, писана травень, напевно. То навіть раніше. То можна вважати, що вже 9-й рік. Слухай, скільки тобі було років тоді? 6-й рік, ніж. Мені було тоді 27. 27 років. 27, так. Хлопець 27 років, ну як це відбувалося? Ти вирішив, все, я буду там хіп-хоп-виконавцем, чи як це? Я колись в дитинстві хотів, ще в школі, там 7-8 клас. Мені подобався хіп-хоп, ми там першу касету купив українського хіп-хопу, да? Харків Рапа-Сіті. Там я почув танків, там я почув битих репом, в основному тоді російський реп був. А коли почув українською, ну він такий для мене був диковатий, трішки такий смішний, ось несерйозний. Це була пісня «Зроби мені хіп-хоп, танків», вона така була. «Зроби мені хіп, зроби мені хоп», да, щось таке? Микола, приносить кока-колу. Так, я пам'ятаю. Гумористичні наспіви Фогота. І, я тоді не сприймав український хіп-хоп, але зрозумів, що він якби має право на життя. І мені захотілося зробити колись в своєму житті такий проєкт. Чи в школі захотілося. Як близькі сприйняли це? Вони знали, типу, що ти вже? Чи... Не знали. Я просто прийшов до батька, кажу, дивись, я написав музичний альбом, от тобі в машину, послухай. А він як? Слухав. Помінявся з тих пір. А що помінялося? Помінявся. Серйозніше тебе сприймати почав? Так. Він поняв, що в нього з'явився не просто син, а друг, мужик, мужчина в сім'ї. Це круто. Це круто було, так. В Чернівцях є якась взагалі реп-тусовка, там хіп-хоп-тусовка? Ти взагалі слідкуєш? Взагалі, напевно, є. Ну ти... В таких не перебував. Ось тут реп-тусовка на Book Music. Тобто ти не шукав якихось людей, однодумців, не знаю, або на тебе не виходили? Та хтось виходив, але це молоді виконавці. До нас приходять люди, щоб записати пісню, там, зробити пісню, знайти свій стиль. Почати щось робити в репі там, або якусь, тобто до нас приходять якісь люди, котрі хочуть займатися творчістю. Це музична кузня все-таки. Взагалі хіп-хоп і реп в Україні, він як? Там мертвий, якісь ще конвульсії? Чи... Багато різних людей пише, що він там мертвий чи в конвульсії. Зараз дуже багато всього виходить. Виходить дуже багато різних альбомів, з'являється дуже багато абсолютно різноманітних реперів. Мені подобається в репі зараз в Україні те, що з'являється багато україномовного. Відтак він вже там український реп має якусь ідентифікацію в світовому. І я думаю, що це якби тільки такий процес. Просто питання часу. Я бачу, читав в тебе на сторінці, що на музичних платформах є ти в iTunes, в Spotify, ще на декілька, правильно? Так, є. Взагалі є якийсь звідти профіт? Щось тобі звідти прилітає? Чи ти просто чисто? Чи це чисто так, якби іміджева штука, що типу, дивіться, я там є в iTunes, є в Spotify? Насправді, для початку це було навіть дико робити, якщо чесно, тому що мене ніхто не знав, і я виставляю, я там вирішую виставляти альбом. В той простір, де українці, по суті, не користуються, тоді контакти рулили, всякі піратські штуки. А iTunes'ом ніхто, по суті, не користувався. І до сих пір більшість все-таки людей слухає на Google Play музику. І я вирішив так, тому що в майбутнє це
в мене був посил в майбутнє. Що музики, що в принципі всього, що я робив, я хотів дізнатися. Я ж розумів, що рано чи пізно ми все одно всі перейдемо на більш цивілізовані штуки, а ти вже якими там користуються. А я вже там. Типу, і коли прийде той момент, що якимось може треком я зачіплю там більшу частину людей, то мені здається, що вони ознайомляться з іншою і капати буде більше. Але для початку, коли я виставив свій альбом, то мені менеджер сказав, я здивувався, бо за перший місяць на той момент я працював з Ванею Дорном і сьогодні працюю, але за перший місяць твій альбом давав такі показники, як дають показники відомих чуваків. Типу, і мені було дивно, хто ти такий, я почав сам тебе вивчати. Типу, і я не зрозумів, чому такий був фідбек. Але фідбек був. Але він був тоді, напевно, зв'язаний все-таки з патріотичною хвилею. Ось, і а потім вона почала згасати. Зараз фідбек якогось особливого немає. Ну там, якщо там 100 євро я заробив там за свої пісні на iTunes, то це за весь максимум час? За весь час. Так. Тобто там нічого майже. Я ще тебе питав, в якому ти році почав, тому що я думав, що патріотичний хіп-хоп, вся ця хвиля патріотизму, яка набрала свою висоту після 2013-2014 року на фоні війни на Сході, я думав, що ти якось вирішив, на цій хвилі собі посерфити. Я боявся, що люди будуть так сприймати, але я вирішив абстрагуватися від цього, оскільки, в принципі, остання пісня, яка написана була, вона була більше присвячена все-таки цій темі. Це був мій вислів на рахунок того, що зараз відбувається, моє ставлення до цього. І це була остання пісня, яка довше всього писалась в альбомі. І так і назвав альбом. Чисто символічно, тому що тоді ще війна продовжувала. І я вважав, і вважаю до сих пір, що інформаційно, то я веду інформаційну війну проти російської пропаганди своєю музикою. Це моя місяць. Яка найважливіша твоя пісня? Зараз, до сьогодні? Да. Яка вже випущена, ще одна? Боротися, напевно, все-таки до сих пір, я так вважаю. Вона правда сумна, але непоганий фідбек, який отримала, не забувай. Вона теж про батьківщину. Я послухав перед інтерв'ю. Мені сподобалось Zombieland і 3D мені сподобалось. Угу. Але що мене здивувало, те, що на Ютубі там здається 3D. Там до 23 тисяч переглядів. Це як ти якби розчарований, чи навпаки, це круто для тебе, що там 20-ку тільки перетнуло. Для мене це круто, бо я нічого не інвестував. Просто ти запилився на YouTube вона сама через, напевно, що Facebook там пошерив чи як? Facebook пошерив. Ні, в Facebook я проінвестував $250. На не забуваю, на 3D. На 3D нічого не інвестував. Хіба можливо. Ні, я вирішив нічого не інвестувати на 3D-ху, а просто от таким от чином подивитися, який буде фідбек. Фідбек був більший, ніж не забувай. Хоча не забувай, теж не було інвестицій в YouTube, абсолютно ніяких. Але якщо б ми стартували з мінімального інвестпакета, радять так. Якщо ти зняв за $1000, то 1000 треба вкласти. Тобто, а можна кліп зняти за штуку? Нормальний? За штуку можна зняти. По якості камер це будуть фотоапарати, але по сюжету, по ефектам, по монтажу, по покрасці це буде щось непогане, щось достойне. Символ влади останній, так. Скільки коштував? Так і коштував. $1000? Так. Він фактично, його складність була, і складність, і простота в тому, що він за день знімався. Простота була в тому, що ми фанились, і по суті це була просто ідея, заради якої було потрібно зібрати все докупи і зробити цю роботу. Там саме складний був, це ми з одного дубля зняли перший кадр, де там, який починається зі стульчика, де я заходжу в дим. І це був одним кадром знято з одного дубля. Це круто. Ти казав, що «Серце Карпат», я правильно? Так, це трек, який покорив там всі станції україномовні у світі. Покорив, але прозвучав. Прозвучав однозначно. Як це відбувалося? Ти якось посприяв цьому? Я відправив, як завжди, відправляю свої пісні на FDR. FDR формує список нових пісень і робить розсилку. Коли директор FDR почув цю пісню, Роман Кальмук, то він здійснив дзвінок, запропонував мені зробити
айдішку для всіх радіостанцій україномовних у світі. Він сказав, що це крутий трек, його мають почути багато людей. Давай ми тобі тут трошки допоможемо, там, типу, і зробимо таку айдіху. І ми зробили цю айдіху, і реально почули в один день, там, він звучав на всіх україномовних станціях, там, в одну годину. Там. Ось. І ми вирішили на нього зняти кліп, і от ми знімаємо цю драму, вже півроку монтуємо, і ось скоро він вже довершиться. Тобто там зняті всі сезони, там знята осінь, там знята зима, там буде знята весна, і, напевно, вже і літо. Найдорожчий, вже літо. Найдорожчий кліп? Найдорожчий кліп буде, так. Це які десь варіюється, яка, які цифри? Десь 4. 4? 4К доларів? Так. Ти казав, що, ну, якби... З тим, що заробляє артист, значить, своєю творчістю, він не може собі дозволити такі, можна сказати. Так. Це, то тобі доводиться, крім цього, ще чимось займатися, правда? Основна моя діяльність зовсім не музика, і це бізнес, і мережевий бізнес, який дозволяє мені, звісно, дає мені свободу, дозволяє мені займатися музикою і розвиватися ще. Тобто ти заробляєш гроші і вкладаєш? Вкладаю, так. Вкладаю в музику. В музику. Так, вона тобі по факту, ну, якби фінансово, да, не віддає? Не віддає поки що. Ну, типу, але ти сподіваєшся? Типу, ну, що... Це такі випробування. Однозначно хочеться, тому що, ну, там, гроші – це енергія. Якщо вже люди готові приходити на твої концерти, платити за це кошти, це показник чогось. Давай так, якщо, от, наприклад, якийсь є молодий гурт або якась людина, яка би хотіла, що би ти от порадив з самого початку? На чому ти сам зробив помилку і міг би порадити, щоб не робити? Точно. Ну, і причому, що на це всі ловляться на це. Ну, є якась така штука чи нема? Всі ловляться на те, що не знають, чого вони хочуть свою музику, а треба знати, що ти хочеш, до чого ти хочеш прийти. Чи ти хочеш... просто висловитись, і потім ти ж тоді не будеш очікувати, що там, о, там тебе ж не слухають. Ну, не страшно, ти ж хотів висловитись. Ну, тебе двоє почули, ну, значить, висловився, молодець. А якщо ти хочеш все-таки її робити масовою, популярною, заробляти на ній, то тобі потрібно дивитися на те, що потрібно на ринку. Тобто, це як на базар прийшов, бачиш, там є всі фрукти, а полуниці немає, а вона вже в тебе росте. Ну ось, то, будь ласка, виставляєш полуницю, і всі беруть твою полуницю. Але потім вона закінчиться. Але треба десь в парниках вирощувати. Це якось, ну, якби, не дуже творчо звучить, це більше комерційно якось звучить, знаєш? Звісно. Треба вибирати. Чи творче, чи комерційно. Даха Браха дуже довго, є такий у нас команда, дуже довго досягала того рівня, який вона зараз має в Україні, скільки вона збирає концерти, наскільки вони круті в світі. Вони пішли, знаєте, це як потяг Одеса, здається, Львів, який там їде через... Чернівці, Одеса, який їде через коло якесь там робить, там через Львів заїжджає. Це така сама історія там таких гуртів, котрі круті, але вони в Україні їх не визнають, тому що вони не дивляться то, що продають, то, що треба продавати в Україні, а вони роблять через творчість. Відповідно, вони отримали світове визнання через багато-багато років, а вони вже зараз визнані в Україні. Тобто це складний шлях. Можна вибирати короткий, можна вибирати складний. Ти вважаєш себе регіональним артистом чи вже всеукраїнським? Я з самого початку не вважав себе регіональним артистом. Не знаю. Ну, тобто, будь українцем, я вважаю, що це вся територія України. Взагалі, коли прийшли перші результати з компанії ФДР, де більше всього, на яких радіостанціях ставлять, це було Миколаїв, Херсон, Кривий Ріг, ось так, щоб ви розуміли. Тобто, це була зовсім не Західна Україна, коли мені казали, чувак, ти зайдеш у Львові. Львів мене тоді не розумів. Коли мені позвонили там колеги з студії, запропонували зробити джингл до нашої безрачі, то тепер, і потім я приїхав, то у Львові сказали, о, так це крутий чувак, це ж не Вова зі Львова. Ну, типу. Але ти сказав про Вову зі Львова, і я теж хотів на це звернути увагу. Ну, мені так здалося, що от в дещому, ну, чи це так випадково сталося, чи ти спеціально це, ну, ти в чомусь схожий на нього трохи. От особливо, знаєш, коли ти от зав'язав цю бандану, типу, так на голові. От я не знаю, я от вловив, у мене якесь таке, знаєш, я зразу такий, о, Вова зі Львова. Ну, це був хіт якраз того типу, про який я говорив. Ти трохи наслідуєш? Ми зрозуміли просто, щоб зайти на канал,
треба асоціюватись з чимось, що вже люди бачили, бо вони нове важко сприймають. Якби це була така, це був гачок і наживка, на яку клюнули. Ось, продумано. Може зараз хіп-хоп-виконавець заробляти собі на життя цим своєю творчістю? Може, якщо йому достатньо $500, там. Да. Но якщо він хоче більше, йому треба однозначно дивитися на то, чим торгують на базарі. Тобто, ну от зараз проєкт Альона Альона, дуже правильний проєкт, який торгує тим, що потрібно на базарі. І дуже добре влитий в кон'юнктуру ринку, і частково я вважаю цей проєкт таким, який пропагує українську музику і перебиває, тобто, тянучи на себе любов тих глядачів, тих слухачів, які раніше слухали російські. Ну, російські, там в Росії її капець сприйняли. Це круто, це дуже класно. Це називається, вона зробила те, що не вдалося зробити мені. Тому що вона подивилася на ринок і, ну, вони це робили там спільними зусиллями фахівців, яких, ну, більше. Ну, а як знайти таку тусовку, якщо ти, наприклад, не в ній? В Києві, ти просто, ти просто чувак з офісу, тут працюєш тут. Ну, потрібно їздити. Я, наприклад, відвідую якісь тусовки в Києві. Тобто я їжджу на якісь музичні тусовки в Києві, на концерти. Не просто на концерти, на івенти, де люди з бізнесу, люди з шоу-бізнесу розказують якісь кейси, діляться якимись напрацюваннями. Брати участь в якихось конкурсах музичних. Там для мене дуже, дуже знаковим був і важливим, дуже корисним була участь на хіт-конвеєрі. Ось там я реально почув, ну, і почув різні фідбеки, але з допомогою тих фідбеків я хоча б зміг визначитися, що мені потрібно робити там для того, щоб все-таки музику почули більше людей. Тобі пропонували на якихось телепроектах брати участь? В телепроектах? Так, пропонували. Як він називається? Україна має талант чи що? X-Factor? А, X-Factor, так. X-Factor. А коли давно? Здається, рік назад. Але, ну, якось я так, типу, спитав свою команду. Команда каже, ну, ти знаєш, це, типу, плюс для того, щоб тебе більше почули. Але... Ну, я коли... Типу, тільки це єдиний плюс. Але... Я коли з Сашою Булем говорив, його теж запрошували, по-моєму, на Голос країни, він казав, от, ти береш участь, в тебе там на рік корпоративи твої. Ну так, корпоративи, ну, є. Ну, типу, можна заробити гроші, зняти прикольний кліп. Ну, типу, why not? Чому б ні? Більше людей на концертах, не знаю, там на iTunes не 100 євро там за весь час, можна було там хоча б... Це розвиток, хоча б там, може, якісь хейтери, там люди з TrueRap казали, хоча, слава Богу, вони мене і так TrueRap'ером не рахують. Но, вони би казали, о, чувак там пішов, продався чи ще щось. Та неважливо, що вони там кажуть, хай сидять в своїх підвалах. Ти думав колись про те, аби поїхати за кордон на заробітки? Ніколи. Жодного разу в своєму житті не було такої думки. Для мене це... Ну, нехай мене пробачать ті люди, котрі там, моя сестра там, для мене принизливо їхати шукати заради грошей, щастя деінде, оскільки моя земля і моя хата тут, тобто моє коріння тут. Заради заробітків – ні, заради подорожей, заради пізнання себе, заради відкриття чогось нового в світі, можливо, просто там заради якогось особливого щастя. То да, ну не заради грошей. Гроші можна і тут заробити. Грошей тут навалом взагалі. В Україні просто дуже багато грошей. Стільки грошей в людей вдома, замотаних, в банки закатаних, в матраци зашиті, там просто, ви собі навіть не уявляєте. Да, є ті, що люди, що бідують, але насправді дуже багато людей бояться вже дві кризи, люди бояться, люди не в банках тримають, а тримають вдома. Неграмотні трошки. Знаєш, я помітив таку штуку. Ті гості, з якими я вже спілкувався в нашій програмі, ні один не сказав, що варто їхати за кордон на заробітки. Це люди кажуть, що тут можна зробити, тут є робота, тут є гроші. Але водночас ми бачимо, що купа народу, купа чернівчан, вони просто їдуть туди. І це все, ну, якби розходиться, знаєш, одна думка з реальністю, яку ми бачимо. Угу. Чого так? Реальність інша, тому що люди не готові вчитися чомусь новому.
І їм набагато легше відстояти 8-12 годин на якомусь конвеєрі, щоб отримати свою 1000-2000 євро і там мати декілька годин вільних, в принципі. Вони ж ніколи не бачили, що таке бути вільним. Там. Я працюю 2 години в день. Ну, всі так не можете, ти ж розумієш це. Ну, я працював 12-14 годин, в мене було 3 роботи тут. Тобто, ну, на старті було дуже багато зусиль, насправді. Якщо мені зараз потрібно буде там, якщо я захочу більше інвестувати в музику, то єдиний шлях для мене – це знову занурення в побудову нових команд, збільшення доходу, і таким чином я зможу ще більше розвивати музику. Мені насправді зараз ресурсів для розвитку музики не вистачає. Єдиний адекватний шлях – це ниряти, закатувати рукава, працювати по 12-14 годин в день, тобто фул-тайм, і тоді ти, звісно, можеш вийти і там на 10 тисяч доларів, з 10 тисячами доларів живи хоч де, але ти вже свободна, ти вже вільна людина. А ти віриш у велике майбутнє України? Я, звісно, вірю в велике майбутнє України. Дуже, дуже вірю. І просто хочу сказати, що тут треба запастись терпінням. Насправді, це не залежить від політиків, це залежить від нас. Люди тут створюють собі вже майбутнє, вже в цій країні. Багато хто моїх знайомих досяг досить великих результатів і має змогу інвестувати, розвивати різні галузі України, як кіно, так і як мистецтво, так і бізнесу, так і ресторанного бізнесу, так і якогось іншого, IT і так далі, тому подібне. Дуже багато людей розвивається. Дуже багато. І я дуже радий тому, що люди, ну, не чекають від влади нічого. Це моє оточення. Це люди з мого оточення. І я, в принципі, помітив, що оточення дуже сильно впливає на кожного з нас. Якщо б ті люди, хто зараз їздить за кордон, змінили своє оточення, то я думаю, що вони б досягли результату і не їхали б за кордон. Виходить, знаєш, як не те, щоб замкнене коло, але якщо в тебе там з оточення багато людей за кордон їдуть на заробітки, ти сам виходить, ти постаєш. Всі мої друзі поїхали, вони що кажуть? Всі мої знайомі поїхали, всі мої друзі поїхали. Мене там кум, сват, брат кличе, там, у нього там все кльово, він вікна ставить в Канаді. Все, я поїду, теж буду ставити вікна. Ну, така от причина проста. Плюс там, ми з сім'єю поїдемо. Там. Наші діти будуть бачити, там, ходити в нормальний садочок. Вони будуть мати нормальну медицину. Якби там є інфраструктура, тому для людей, котрі з сім'єю виїжджають, я дуже добре їх розумію, тому що вони виїжджають заради дітей, заради інфраструктури. Але дуже шкода, що ті діти не будуть розуміти, звідки той їх рід. Ми на сході були, на сході приїхав воювати американець, котрий з Хмельницького його коріння. Але він говорить англійською мовою, він чистокровний американець. Тобто такого, його побачиш, поговориш з ним. Американець, ну типу коріння українське. Ну, його там звати, забув, Арон його звати. Я якось навіть не повірив в те, що типу, коли почув, що війна, він просто приїхав на схід і почав допомагати своїй країні. Ну, це, знаєш, як виходить, якщо ти хочеш швидко, типу, в кращі умови, то треба їхати, да? Так, да, швидко. Ну, ти вибираєш швидко або, якби, трошки повільно, запасаєшся терпінням і працюєш. Так. Якщо би ти зміг повернутися до себе 16-річного, що ти собі сказав би? Сказав би, чувак, більше паши. Менше відпочивай, став конкретні цілі і не витрачай свій час на пустих людей. Дякую.